Купи сміття на тлі мальовничих краєвидів. Це туристична Колочава. Як привабити сюди відпочивальників, спосіб знайшли. А от проблема утилізації відходів актуальна, як ніколи. Відходи можна побачити і в річках, і на берегах, і в лісі, і навіть на узбіччях доріг. Люди кажуть, роблять це несвідомі жителі. Однак упіймати когось за руку доволі складно. Приходять, кидають, чужіться! Так, днем ніхто, днем чисто. Не йде велика річка, і вони висипають в річку і то несе. Хтось розуміє, такі стихійні смітники і туристів відлякують, і самим неприємно подивитись. А ще й негативні наслідки для природи. Але ми на гній та палими. Там тут іще ходить один на конях, хто її вивозить, а хто у річку то кидають. Я хто спалює, хто де, а так. Одного, двох пострахувати навже де видно. Ну, баків нема, теж кидають туди, в ту сторону. То як, то чи море, то й вивозити. Наприклад, маю вдома мішки собі, мішки забрав і пішов. Сам он йдуть, вже біля хати вивали. Як прийнято було з давніх давен, то всі викидали в річку. Як говорили наші дідо, баба, річка понесе. Річка, як се каже, забере то все. Є велика проблема, адже багато туристів, для них це незвично, особливо люди, які приїжджають з кордону, для них це дико. Сміттєзвалище на території заповідника заборонено. Що робити? За 25 кілометрів має бути вивіз сміття. Нам треба як мінімум в Драгову сміття возити. Хто нас таке хороше туди прийме, питання стоїть. Тобто тут болюча тема в тому, що це в високогірних районах не налагоджено централізований вивіз сміття, його утилізацію і так далі, і тому подібне. Гору пластикових пляшок можна побачити на річці Боржава. Екологи б'ють на сполох. У Тихому океані вже є цілий сміттєвий острів, який за розміром як 4 України. Для підняття рівня свідомості громадян та пропаганди збереження природи водних ресурсів Закарпаття, зокрема, у краї проводять День Дунаю, який водночас відбувається ще в 16 країнах. Тема цього року актуальна як ніколи – боротьба із пластиком. Збереження наших річок. Тема саме власного цього дня Дунаю – це боротьба з пластиковим забрудненням, з пляшками. Тому ось ми і придумали таку концепцію пластикових піратів, які замість золота вже шукають пластик, бо ви знаєте, пластик – то ресурс, за нього можна отримати якийсь прибуток. Оце цю ідею ми хочемо донести. До початку заходу школи краю могли долучитися до конкурсу зі збору сміття на річках, а потім із зібраних відходів могли сконструювати кораблі. Свій хрестоносець, учень 7 класу Степан, виготовляв 3 дні з пляшок, монтажної піни та поліетилену. Спочатку я взяв 6 2-літрових банок і за допомогою дроту і 2 палок з'єднав їх отак хрестом. Потім я знизу поставив ще один ряд пляшок, зробив дядька із пляшки і зробив руль з пінопласта. Знайти матеріали для свого корабля семикласнику було неважко. Зібрав їх із річки Боржава та з узбіч. Я його назвав на честь хрестоносців, які під час хрестових походів проповідували віру в Бога. Так і цей кораблик пропагує збереження навколишнього середовища. Директорка школи, де вчиться учень, каже, що за 2 дні сміття назбирали так багато, що й не підраховували, скільки мішків заповнили. Дуже багато, дуже засмічена наша річка, на жаль, але діти молодці, вони збирають і вони дбають, щоб було чисто. З кожним роком воно все більше і більше, тому що не так засмічується наше село, як ідуть із гір. То все стікає ближче сюди до нас, але ми можемо збирати, коли кожен раз все більше і більше. Із такою ж проблемою намагаються боротися і на Рахівщині. Голова селища Великий Бичків каже, система вивозу сміття налагоджена, проте їхній полігон заповнений майже на 80%. А законом про сортування побутових відходів люди нехтують. На всіх перехрестях були встановлені такі жовті спеціальні 1100-літрові контейнери для бутилок пластикових. Спочатку воно було все добре, але після недобросовісні люди, які хочуть, не маючи контейнерів, але сміття десь потрібно дівати, то почали туди кидати і памперси, і все, що лише заманеться. Якщо не цей контейнер,
то залишати тверді побудові, різні відходи в мішках вночі, щоб ніхто не бачив біля цих контейнерів. Голова Великого Бичкова каже, цю проблему вирішуватимуть шляхом встановлення камер спостереження, що фіксуватимуть, хто саме та що викидає контейнери, які призначені для пластику. Боротися зі сміттям мають органи місцевого самоврядування на місцях. Громадськість також має усвідомлювати свою відповідальність за збереження природи. Скидання відходів у річку через відсутність місць для їхньої переробки та захоронення – не виправдання. Адже для побудови сміттєпереробного заводу потрібні інвестиції. Чекати, поки ці інвестиції зайдуть, може це придеться чекати рік, а може і 20 років. Тому, як на мене, якщо людина хоче берегти навколишнє середовище, то вона знаходить шляхи, як це зробити. А можна викидувати сміття в річку і казати, що ой, вибачте, в нас нема заводу, ми тому забруднюємо. Це все дурниці, я вважаю, що потрібно розуміти, має бути свідоме населення. На законодавчому рівні комплексного документу, який би міг вирішити проблему, немає. Система штрафів цілком, ймовірно, змогла б покращити ситуацію. Наразі ж вона малодієва. Упіймати за руку винного дуже складно, ну а покарати ще важче. Низькі штрафи, по-перше, низькі штрафи. По-друге, зловити за руку і доказати на сьогодні механізм доказової бази занадто слабкий. В Румунії і голова села, як тільки прийде сигнал, що ось цей громадянин там зробив засмічення, і є свідчення однієї людини, я особисто буду приймати міри. Із січня цього року в Україні запрацював закон про сортування сміття, а це ще один крок до збереження навколишнього середовища. Проте поки що мало хто дотримується закону, звідси ріки сміття довкола нас.